Повний текст рішення у справі Михаїла Саакашвілі сьогодні так і не оголосили. Суддя Печерського райсуду столиці не встигла підготувати документ. Це, за словами представників захисту, може сповільнити подання апеляції Генпрокуратурою. І, як відомо, Печерський суд відпустив Саакашвілі на час розслідування. А політику інкримінують сприяння учасникам злочинних організацій та приховування їхньої діяльності. Ми тільки що почули від секретаря судді Цокол про те, що процедурно і технічно повний текст ще не готовий. Суддя вибачається, але вона в зв'язку з навантаженням по іншим справам, а також в зв'язку з складністю цієї справи, на 9-ту годину вона просто не встигла. І я думаю, що це, скоріш всього, буде на слідуючому тижні.